Друзі, всім привіт! Підписчикам, гостям каналу. Це буде Україна. Так. Коні вже три ночі вже були на цьому, на випасі. Вже в стайні не стоять. Коні ще, кобила з лошадів ще є, ще не продав. Кобила відпалилася вже, палилася. Покрив Самсоном. Самсон так файно на кобилу йде, як старий жеребець вже. Такий маленький обзорчик буде. Рік і 4 місяці Самсонове. Белла. Нагадую, що леська з Беллоу на продаж. Беллі рік і місяць на паску минув. Коні тепер купалися в ріці. Так що лошиці і скобило на продаж. Кого цікавить, дзвоніть, номер буде в описі. І, друзі, просьба у мене до вас є така. Поставте лайк. Пишіть коментар. Підписуйтесь на канал. Це буде Україна. Так що, кобилі у липні 8 років буде. Кобила молода, ноги чисті. Нема тут ніяких ні пухів, ні нічого. Наперед покована кобила. Нагадую, кобили проба люба,
як хочете пробувати в возі, волоком, без питань. Лишиться рік і місяць. Такий задум, задум вже майже як кобила. Нога 22 в лошиці. Така крупненька лошечка. Грива починає на два боки лягати. Неї. Кобила. Нога така достав вросла. Зараз їдять зерно і пасти далі. Самсон вже такий жеребець гоноровий. Вже мож, кінець літом вже можна кобили спокійно покривати. Ну, а зараз там покажу, яка лошиці задом вже з кобилом рівняє. Так що апарат буде то, що треба. Кобила лошиці має ногу 22, кобила має чуть грубшу 22,5. Ну, Самсон проти них. Проти них великий доста. Кобила вже відпалилася. Вже Самсона відбиває. Друзі, всім до зустрічі, пока, не забувайте поставити лайк, підписатись на канал, ще там пару підписчиків і зроблю розіграш, який я обіцяв. У нас чуть-чуть лишилося до 3000. Так що розіграш буде. Всім удачі, всім пока. До нових зустрічей.